Мої вітання усім слухачам радіо «Голос Києва». В ефірі програма «Столичні акценти», ведуча Оксана Щирба і режисер Ірина Тихоненко. Нова Київрада, склад нової Київради викликав дуже багато критики, зокрема щодо того, що сьогодні дуже багато тих людей, які задіяні були раніше в корупційних схемах. Зять, сват, син і так далі. Київрада вже почала свою роботу. Як ви можете проаналізувати цю всю ситуацію, зокрема, от нова Київрада вашими очима? Дякую за запитання. Я думаю, що зарано ще говорити про те, що Київрада розпочала свою роботу. Скоріше в'їхала, розпочала ремонти і ділити посади. Як на мене, на жаль, не дає шансу киянам зараз зрозуміти майбутнє Києва і взагалі майбутнє політичної складової саме в Київраді. На мій погляд, саме зараз важке те, що політична система не змінюється, вона не змінилась. Саме тому люди залишились, може, деякі обличчя змінились, але вони все рівно в Київраду прийшли під тими обличчями і під тими кадрами, так названими корупційними, які були до цього. Аби не збурювати громадськість, аби не збурювати киян, нам запропонували навіть в деяких питаннях нові обличчя, хоча вони, я думаю, що більшість з них підконтрольна попереднім депутатам Київради і попередній. Пане Вадиме, я вам дякую. У нас в гостях був, нагадаю, адвокат Вадим Хабібулін. Ви слухали програму «Столичні акценти». Я, ведуча Оксана Щерба та режисер Ірина Тихоненко. Прощаємося з вами.